Струнка! Бойовий прапор на середину строю винести! Рекрут Максименко, за складаєвською присягою на вірність українському народові до мене. Пане лейтенант, рекрут Максименко, до складання військової присяги на вірність українському народові прибув. Пан капітан, рекрут Черкасів, до складання військової присяги на вірність українського народу я, прибув. Я, Максименко Данило Сергійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим. В серпні розпочала службу в Національній гвардії Наталія Слива. Сьогодні склала присягу. Я вирішила піти до Національної гвардії, тому що в мене чоловік вже наступного року буде вже як 20 років служить і з 2014 року захищає нашу країну. Для мене він є, скажімо так, зразковим показником, тому я вирішила також піти на службу. Серед 25 призовників осені 2021 року Владислав Шевченко. Розповідає, закінчив університет в Запоріжжі та ціленаправлено пішов служити. Я дуже пишаюся тим, що я пройшов цей шлях. Було трохи важко, але за цей місяць я дізнався, що таке дисципліна, що таке товариство. Як правильно поводитися зі зброєю, тому що це дуже важливо у житті військовослужбовця. Правильний підхід, відхід до начальника, строєвий крок, як звернутися. Присягу склало 34 військовослужбовців, з них 25 строковиків і 9 нацгвардійців контрактної служби. Вік і в них йде від 18 до 27. Це військовослужбовці строкової служби, а військовослужбовці контрактної служби можуть у нас продовжити службу більше ніж 40 років. Більша частина прибула у нас з міста Запоріжжя, а більша частина військовослужбовців контрактної служби з міста Миколаєва та області. Військовослужбовці вже відпрацювали загальновійськову підготовку, бойові стрільби, фізичну та стройову підготовки. Далі у нас другий етап проходження за призначенням, а саме конвоювання та охорона громадського порядку. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.